Київський райсуд обрав запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту дніпровському блогеру, який плюнув у патрульного. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив юрист Ігор Черняк. 16 грудня у Харкові патрульні зупинили машину «Мерседес» без номерних знаків. Під час перевірки документів водій почав принижувати та погрожувати поліцейським. Група осіб приїхала підтримати блогера та фіксувала конфлікт на відео. Коли один із патрульних наблизився до водія, чоловік плюнув поліцейському в обличчя. Правоохоронці встановили та затримали правопорушника. Під час обшуку у машині фігуранта виявили та вилучили газові балончики, елементи поліцейського форменого одягу та проблискові маячки, заборонені у вільному обігу, автомобільні номера іноземної реєстрації. Йому повідомили про підозру у погрозі або насильстві щодо працівника правоохоронного органу Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує покарання у вигляді обмеження волі до 3 років або ж позбавлення волі на той самий срок.